Кілька десятків озброєних молодиків сьогодні захопили приміщення Черкасиобленерго. Таке повідомлення надійшло зранку до міської поліції. Оперативники і спецпризначенці виїхали на місце події. Після тривалих перемовин приміщення вдалося розблокувати. Як з'ясувалося, невідомі проникли у державну установу з великою кількістю травматичної зброї. Молодиків затримали, зброю вилучили. Правоохоронці нині з'ясовують особи чоловіків та обставини інциденту.